техніку, що зародилася в селі Петриківка на Полтавщині близько віку тому, вивчити захотіли насамперед діти. Можливо, причина цього у тому, що малювати тут можна пальцями. Колись так прикрашали оселі. Нині Петриківка виконує суто декоративне призначення. Малювали по дереву. Тобто це вази могли бути, тарілі, різні підноси, різні такі вироби. Це були і є ще, пишуть, по металу, ну, це масляні фарби, олійні фарби. Ну, ще можна, я не знаю, я малювала ще по ткані. Почали з елементарного – дрібних ягідок. Далі завдання ускладнилося. Наталя Лимаренко, яка вже вдруге проводить майстер-клас на прохання міської влади, вчила учасників заняття малювати квіточки-цибульки і листочки. Сама вона переконана – любов до Петриківки з'являється з першого погляду. Коли я бачила на виставках роботи петриківських майстерів, мені казали, що це дуже складно. Дуже складно, тому що там ну, взагалі такі роботи, від яких не можна одірвати очі. Потім так сталося, що мені запропонували поїздити на курси петриківського розпису. Я поїздила, дивилася, що це дуже легко і все залежить від вчителя, тобто керівника того гурту, де навчаються петриківки. Тому що там важливо розповісти, преподнести, як малювати ту чи іншу квіточку. Від того часу минуло 20 років. Своїм захопленням пані Наталя встигла заразити не один десяток учнів. Адже Петриківка поєднує у собі витончений національний колорит та простоту виконання. І повний політ фантазії. Є просто правило композиції. Є рухлива композиція, коли гілочка зображується асиметрична. Є композиція симетрична, тобто вона не рухається. Ліва і права частина композиції однакова. Тут складніше писати, тому що елементи повинні бути однакові. Є просто врівноважена композиція, коли зліва і справа будуть різні елементи, але ж рівновага тут існує. Знаючи ці правила і маючи елементарні навички списання основних елементів, кожен може досягти неабиякого рівня майстерності. Адже вже перша проба пера надихнула учасників на подальше підкорення Петриківки. Я вважаю, що якщо людина захопилась цим розписом, то можна пошукати і матеріали, можна і продовжувати писати. Тому що коли ось я була на цих курсах, нам показали квітку-цибульку, мальву, показали ягідки. Тобто це те, що показували сьогодні я, калину. І це на перший погляд, ну це на перше. На початок це достатньо, тому що якщо просто малювати, це діло техніки. Тож головне – практика. І у вас на папері також розквітнуть фантастичні квіти. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».